Збір на транспортування цінного вантажу закрили за кілька годин. На його доставку потрібно було 15 тисяч гривень. Волонтери штабу «Незламні» очікують на медичну допомогу для військових. В Южне має надійти близько 3 тонн вантажу медичного призначення. Це 10 реабілітаційних ліжок та матраців, тренажери, інвалідні візки, медичні шафи, костелі, ходунки, ліки та інше. Наразі закордонна гуманітарна допомога знаходиться в Червонограді. К нашим польским друзьям, это Тим Сокольня, с которыми мы работаем с первых дней войны, им передали французы очень большой груз для військових шпиталей. И он попал к ним на склад в Польшу, на наш склад. И сейчас у нас появилась возможность просто вывести это все на наш склад в Червонограде. Мы оплатили транспортные расходы машинам, которые вывозят. Сейчас же эта процедура очень усложнилась. Необходимо давать запрос в реестр регистрировать, отмечать, что груз гуманитарный. Потом идут документы на таможню, фиксируется за прохождение груза через таможню на наши склады. И потом это все уже будет передаваться к нам сюда на Южный, а мы уже передадим это в госпиталя, которые дали запрос на медоборудование, на многофункциональные кровати. Французы передали через Польшу его на нас. Там очень много перевязки, питания для реанимации, костыли для пораненных, даже есть протезы, тренажеры для восстановления после ранений. Там очень объемный груз. Волонтери планують, що медичний вантаж прибуде в Южне наприкінці тижня, а далі його розподілять між військовими госпіталями. Тут ми будемо вже продіагностуємо всі ці кровати, як правило, ми їх обслуговуємо, треба ремонтуємо і потім передадимо вже воєнні госпіталі. Люди нам допомагають і за це огромне спасибо. Я завжди говорив, що кожна капля, яка допомоги йде від народу, своєї України, в кінцевому результаті прийде нас до спільної перемоги. Детальніше про допомогу військовим та медикам дивіться у програмі «Об'єктив».